Охопити оком усю територію заводу «Південмаш» неможливо навіть з висоти пташиного польоту. Кілька кілометрів цехів, у яких кувалася промислова міць нашого міста. За штурвалом такого колосу, звичайно, мала стояти непересічна людина. Саме таким був Олександр Макаров. Це йому ми завдячуємо і славою космічної столиці, і розбудованою інфраструктурою. Тягар величезної відповідальності не заважав чоловікові мати веселу вдачу. Дев'ятому каналу пощастило зняти одне з останніх інтерв'ю легендарного ракетобудівника. Цьогоріч йому виповнилося б 110 років. Теплими спогадами про нього ділиться наш колега, журналіст Володимир Платонов. З директором «Південмашу» він познайомився, коли готував матеріал про ювілей заводу. Його на заводі називали дідом. Но предупреждали, що це такий дід, який і сам не спить, і другим спати не дає. Ходив по заводу, був добрим, но крутим, так можна сказати. Днями Володимир Платонов випустив свою нову книгу – 600 сторінок детальної біографії метра ракетобудування. Журналіст вважає, без Макарова не було б і сучасного Дніпра. Наш город на трьох холмах, фактично один з цих холмів – це зайнят жильем Макарова, жильем Южмаша. І на Побєді, і верхній поселок, і нижній поселок, і Красний Камінь, де тільки от тут і робочі, і все. Все це створювалося при Макарові. Для аерокосмічного центру свято подвійне, адже він і сам відкрився у день народження Олександра Максимовича. Тут є цілий зал з ракетами, які Макаров запускав у космос. Ось, наприклад, «Січ» – перший український апарат для моніторингу Землі. Сейсмічного ізучення поверхності Землі. Изучение полезных ископаемых, урожайность полей, состояние лесных массивов и так далее. Он все, что делалось на земле, происходило, он фиксировал и давал информацию. У понеділок 12 вересня Олександру Макарову виповниться 110 років. У пам'яті тих, хто його знав, назавжди лишиться його усмішка. Така, як у кадрах кінохроніки. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.